Як запевняють у ратуші, у Львові з 22 жовтня стартував опалювальний сезон. І ніби ще до сходу сонця у місті почали подавати тепло до усіх житлових будинків. Пускові операції на ТЕЦ і на котельних розпочалися ще вночі. Вже 6-7 ранку пішли підключати будинки. Проживаєте у Львові? Так. Уже підключено у вас опалення? Так. Підключено тепло в квартирі? Тепло в квартирі. Ви проживаєте у Львові? Так. Ви навчаєтесь, так? Ні, я вже закінчила. Закінчили. Саме в якому районі ви проживаєте? Мелечаківський. У вас вже включено опалення? Так. Так? Ви проживаєте у Львові? Так. У вас в квартирі вже опалення включено? Ні, ще не. А чому ви не зверталися до ЖЕКу? Обіцяла на протязі 4 робочих днів включити. За спільним наказом Мінпаливенерго і Міністерства ЖКГ, опалювальний сезон має розпочатись лише коли впродовж 3 діб температура становить плюс 8 або нижче градусів тепла. Вчора ми подали опалення в кожен будинок, а сьогодні ще пішли розповітрити, оскільки в деяких квартирах не проживають мешканців, а живуть або студенти, або квартиранти. Станом на 14-ту годину, я вам скажу, які дані, загалом по місту було підключено будинків 37%, із них 50% – це будинки ЛКП, ЖБК – 10%, ОСББ – 2% і 14% – відомчих. Тому на сьогоднішній день практично 35 будинків є без тепла. Це є в основному будинки ОСББ, будинки ЖБК, які або відмовляються від опалення, або з технічних причин опалення туди не подається. Ми зараз бачимо за вікном досить таку нестійку вітряну погоду. Така погода ще буде зберігатися 25-го. 24 та 25 і 26 жовтня, тобто кілька днів. Температури будуть низькими 25-26, температури поступово будуть підвищуватися щонічні, щоденні. У Києві вже заспокоїли мешканців. За перші 2 місяці тарифу на тепло не будуть збільшувати. У Львівській ратуші поки що нічого не відомо щодо зростання цін на паливо. Хоча плата за блакитне паливо в Україні з 1 листопада зросте майже на чверть, коридорами міськради шириться думка, що львівський тариф за опалення і гарячу воду стрибне на 19%. Проте з датою поки що не визначились. Денис Окальський, Іван Барашевський, «Правда наживо», телеканал НТА.